Ілляна Пацюк, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. Доброго ранку, дякую. Доброго ранку. Дякую, що так рано до нас завітали. І взагалі, я дивлюся, що ви полюбляєте зранку вставати, адже щоразу до нас на ефір, саме от... Хто перша пташечка? Ілляна Пацюк. Робота вчить дисципліні. Сьогодні будемо говорити про безпеку. Я так розумію, зараз багато різних рейдів відбувається, так? Попереджуємо і дорослих, і дітей, і по піротехніці, і от канікули будуть зимові, так? Так, зараз дуже гаряча пора, тому що треба встигнути попередити про небезпеки взимку, про небезпеки саме під час святкувань, новорічних, різдвяних свят. І тем дуже багато. Говоримо, починаючи від самих малих і закінчуючи людьми похилого віку, до яких ми відправляємося з рейдами і говоримо про безпеку у побуті. Тому спектр наших тем наразі дуже великий. Як це зазвичай відбувається? От ви берете листівки і відвідуєте кожного, до кого можна завітати? В першу чергу, якщо ми говоримо про дітей, то треба до цього питання відноситись дуже творчо. Тому що дитина сприймає інформацію, яка їй цікава. Тому у нас багато є акцій, крім того, інформаційно-роз'яснювальних заходів, які проходять в ігровій формі. Тому саме ми вчимо першочергово самих маленьких запам'ятати номер служби порятунку 101, що треба зробити у разі пожежі, що таке поняття пожежа, яка з неї небезпека. Тому починаємо працювати з дитячого садочку. Чим старша дитина, тим інформація подається в різних формах. Для старшого віку ми маємо дуже багато профілактичних роликів, які не тільки наочно показують, що може трапитись у разі, наприклад, якщо вийти на тонку кригу, або щось таке спровокувало пожежу, як треба себе поводити і як допомогти іншим. Тому ми завжди у пошуку нових форм проведення, але говоримо завжди про головне, про безпеку. Я так розумію, попередження розпочалось уже давно. Так? У нас така не лише є, для 28 грудня і для себе є така шутка. Ми говоримо, у нас спочатку весняно-літній період, а потім осінньо-зимовий. Коли говоримо про небезпеки, виходить, що завжди ця інформаційно-роз'яснювальна робота не припиняється, але змінюються лише теми. Зрозуміло. Тобто це постійно в пошуках, постійно щось новеньке, так? Роз'яснюєте також дітям, я знаю, і від чого може бути трапитися якась небезпека, так? Це не лише сірники, вже, ну, сірниками зрозуміло, що всіх вчать, що не можна гратися і так далі. Я, наприклад, свою дитину постійно це слідкую, щоб, не дай Боже, нічого не чіпав. А ще які бувають небезпеки, що може ще трапитися? Адже потрібно нагадати, мабуть, не тільки дітям, а й дорослим. Бо в період святкувань ми іноді забуваємо ці правила безпеки. Так, в першу чергу ми завжди говоримо про пожежі. Тому що найбільше вразливими саме є діти, люди похилого віку, але на порозі у нас саме зима. Тому ми говоримо зараз про небезпеку тонкої криги, говоримо про бурульки. І крім того, під час святкувань це феєрверки, піротехніка, святкова ілюмінація. Тобто тем дуже багато. Якщо зупинитись окремо, саме на новорічних святах, то у нас Так, були рейдові заходи, коли ми спілкувалися не тільки з громадянами, які користуються фейерверками, петардами, установками, які є у продажу, даємо рекомендації. Якщо вже ви будете запускати фейерверк, то завжди враховуйте поради саме фахівців і, крім того, купуйте їх в спеціалізованих магазинах. Не слід їх купляти на стихійних ринках. Але ось майже вчора... Або робити самотужки. Це взагалі тема окрема. Позавчора у нас були такі заходи на
ринках, місцях стихійного продажу тих самих венгерських вогників, хлопалок. І хочу сказати, що ми приємно вражені, що багато років саме під цих рейдів на столах не було вже такої піротехніки, як це раніше ми бачили, що завжди усюди можна було купити таку небезпечну, в першу чергу для дітей, забавку. Крім того, обов'язково говоримо про те, як зберігати повинна була ця піротехніка. Якщо вона відсиріла і її потім пустили у продаж, вона може спрацювати як їй завгодно, тому що порушені були саме умови зберігання. Або вдома прийшли і давайте пробуємо висушити його, правильно? Так, ця піротехнічна установка, або такі елементарні якісь фейерверки, які ми бачимо, діти заздалегідь можуть кидати собі під ноги чи своїм товаришам заради забавки. Але навіть бенгальський вогник, ми говоримо про те, що є безпечна відстань 50 см від обличчя, від очей, від синтетичного одягу, від закритих приміщень і, наприклад, відпочиває компанія, там 20 чоловік, це Новий рік, це свято, завжди багато людей збираються. І якщо кожен запалить і не відкриють потім вікна, воно буде дихати цим самим смородом після бенгальських вогників. Тому порад ми рекомендуємо наших дотримуватись. Крім того, у нас є такі розроблені листівочки, правила безпеки при використанні піротехніки, як поділяються фейерверки. А окрім того, ми їх розміщуємо на своїх інформаційних ресурсах, це у мережі Facebook, Instagram і наш офіційний веб-сайт. Тобто кожна людина, яка хоче поцікавитись, вона може зайти на наш власний ресурс і отримати цю інформацію. До речі, дуже важливо, тому що іноді ми не читаємо самої інструкції, а ми все знаємо. Особливо, якщо здається, що воно таке, ну що тут, ну кинули і все. Це в першу чергу, на що треба звернути увагу. Тому що кожен піротехнічний виріб є і вікові обмеження, і як його слід запускати. Окрім того, ми всі знаємо, що серйозна така піротехніка, вона дітям до 18 років взагалі не повинна продаватись. На новорічні свята є небезпечна також і ялинка, тому що дитина може зачепити, вона впала разом із тією гирляндою, так? І можна і фізично пошкодитись, і можна замикання зробити, так? Так, і крім того, у нас є домашні улюбленці, мають і ми бачимо. Це також окрема тема. В соцмережах дуже багато таких смішних моментів фіксують. Добре, коли вони під наглядом. Так, але тут слід враховувати, що крім того, що ялинку слід, якщо ви берете синтетичну, то подивіться сертифікат якості. Якщо ви купуєте гірлянду, їх дуже багато, то також тонка маленька розетка, вона буде вже нагріватись. Це елементарно. Ви навіть коли її вже принесли в дім і бачите, що увімкнули у мережу і вона гріється, то тут питання, якщо ви залишите помешкання і вона буде світитись для оточуючих, на вікнах або на ялинці, чим це може закінчитись. Наразі у мене саме в минулому році був такий факт трагічний. 1 січня, на виклад, ми поїхали у Інгульському районі, трапилась пожежа і було двоє загиблих. Саме у електромережу були вимкнуті декілька електроприборів. Все це ж гірлянда, це телевізор і просто люди вживають теж шампанське, алкоголь. Це притуплює саме сумління і може трапитись трагедія. Тому слід завжди вважати, які наслідки будуть ваших вчинків. І користуватись сертифікованими товарами, вимикати із розетки, коли ви виходите з дому. Навіть якщо вам дуже подобається ваша гірлянда, включіть її, коли ви вдома. Так, насолоджуйтесь самі. Так? Так. Не потрібно, щоб котики, собачки насолоджувалися цим. Щоб світлом. Не трапилось біди, краще її уникнути. А от щодо вас, які ялинці ви даєте перевагу? Штучні чи от живі? Вдома я собі таку альтернативу придумала. В мене є штучна ялинка, ми в минулому році її купили. Вона дуже гарна, мені подобається, що вона не в'яне. Але радують око також, у мене є у вазонах. Це кіпарис. І крім того, дуже схожа на ялинку рослина, також із родини кіпарисових. І тому в мене є і жива ялинка, і штучна. І наразі вони дуже пахнуть. Мені подобається
подобається. Якщо ти торкаєшся кіпарису, він пахне так хвоєю. А інша, вона така дуже така світла рослина, не пам'ятаю, як вона називається, вона пахне лимоном. Тому, окрім того, що це красиво, ти бережеш природу, а крім того, ще й такі тобі ароматні в кімнаті рослини. Дякую вам, що ви до нас завітали. Бажаю вам гарно відсвяткувати Новий рік без різних всяких там ексцесій і так далі, щоб все було лише добре. Який же Новий рік без подарунків? Вашу ялинку нехай прикрашає також наша фірмова іграшка. І кожному телеглядачу, кожній родині бажаю святкового настрою і безпечних свят.